всі в стороні. Підємні, хто, бачиш? Лисий ти? Це не путочки. А. Thank you.
Ти такого не можеш. Ніхто не прийце, ніхто не прийце. Не писати в Не, правильно все, що ви почули. Він буде нового дорогу. Та чи це машина 4-7? Це Розіток. А? Розіток. Так а хто він такий? Він? 4 одиниці начальника міліції. Всього 4-7. Ну, блін, номера на підбор. Здрасте. А тут що? Штрафмайданчик? Чи що тут? А що? А що з камери? А що, не можна з камери? Ні. Чого не можна? Ну, частна територія. Ваша частна? Не моя, не частна. Ну чи я? Хто власник? Ну я. Ну мені сказали, тут незаконний штрафмайданчик, машини вже прийняли. Якщо хочете качелі, я вам це устрою. Я зараз познімаю і поїхав. Так, це Миронівське МРЕО, да? Уже закрите. Конець корупції. Чоловіки. Тобі може спішити? Я? Ну, а хто ж не спішить? Тому що спомогли. Яке у вас питання? У мене про дитячий майданчик. А що це за питання? Дитячий майданчик, дитячий майданчик.
на охранці, щоб там по території виділи якусь. А заяву писали? А це ж писали. Писали? Закусь. А ви ж знаєте, як це писати? Я вам так підскажу. Куди не заходьте, я вам не скажу. Добрий день. Дуже добре. Звідно. Так, цікаве питання, по якому до вас телефонував. Так. Ну, добре. Чудово. А, ну. Ладно, дозвіл. Да. На цей. Ну, у нас просто лист, вони направили до нас лист. Вони, ми дозвіл не надавали, так, ми тільки отримали, погодили те, що вони будуть... Да, вони написали у своєму листу те, що вони будуть проводити акцію протесту, так, правопорядок гарантуємо. І все. Вони нас просто зробили як повідомлення. А хто організатор? В комітет, я не пам'ятаю, там, чи віце-повідомлення, чи віце-повідомлення. Ну і начальник МРАО, так? Ні, начальник МРАО Донченко, а це просто Коваленко Віктор Анатолійович, по-моєму, підписувався, чи як в комітеті. Я вже не пам'ятаю. По-моєму, Коваленко. Ну, в чому документи є, так? Ну, вони повідомили нас, що вони будуть таку акцію протесту проводити і правопорядок гарантують. Mm-hmm. І все. Mm-hmm. Але це питання, так як нам сказали, будуть вирішувати пізніше, так? Ну, по поводу МРАО. Ну, домовилися, що зберемо групу, зберемо листи і поїдемо на Київ. На Київ до губернатора, до Шандри, для того, щоб вирішувати питання. Хоча попередньо на минулому тижні міський голова нашої мав розмову з губернатором, він пообіцяв, що допоможе. Яка доля далі, нам невідомо. Зараз для людей. Що? Все для людей. Ну, ми ж самі всі ми розуміємо, що це непорядно і непорядок, коли за 140 кілометрів з-під Крина, то ж саме. Прицепа, моторолі, речі, ще щось від'їхати. Ми всі це розуміємо, але ж ви ж були присутні, на зборах були присутні, так? І виступав начальник Білоцерковського МРЕО, казав, що не все класно буде. Ну, є факти те, що люди їздять, сутками стоять, ні каз, ні проходити, нічого. Ну, цей факт треба зафіксувати і показати. Ну, так. Так, ну добре, все зрозуміло тобі. Все, до побачення. Так, так.